Ваніль – один із найулюбленіших ароматів і смаків на світі. Її асоціюють із теплом, затишком, дитинством, розкішшю. Та чи знаєте ви, що за цим солодким невинним смаком ховається історія, сповнена інтриг, боротьби, а часом і злочинності? Сьогодні ми зануримося у світ ванілі, щоб розкрити її темні таємниці. Ми дізнаємося, чому цей ароматний стручок може бути дорожчим за срібло, як він став об'єктом крадіжок і насильства, і чому фермери, які його вирощують, живуть у постійному страхові. Приготуйтеся! Адже після цього відео ви ніколи не подивитеся на ваніль по-старому. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо! Історія ванілі починається задовго до того, як вона стала невід'ємною частиною наших десертів. Її батьківщина – це тропічні ліси Мексики, де упродовж сторіч її вирощували і цінували давні цивілізації, як от ацтеки і тотонаки. Для них ваніль була не просто спецією, а священним даром природи, який використовували не тільки для ароматизації їжі, зокрема знаменитого шоколадного напою, а й у релігійних ритуалах і як ліки. Її аромат вважали божественним, а властивості – магічними. До речі, ми маємо відео про кухню ацтеків, якщо вам буде цікаво. У 16 сторіччі під час завоювання Мексики іспанські конкістадори відкрили для себе цей дивовижний стручок і привезли його до Європи. Спочатку ваніль використовували переважно як парфум, адже її аромат був максимально унікальним і привабливим. Однак, незважаючи на всі спроби, ванільні орхідеї відмовлялися плодоносити за межами свого природного середовища. Причина була проста. У Мексиці ваніль запилювали лише місцеві бджоли і колібрі, які не існували в інших частинах світу. Це створювало природну монополію, тож ваніль залишалася рідкісним і надзвичайно дорогим делікатесом, доступним лише для найбагатших. Ситуація змінилася аж 1841 року, коли 12-річний раб на ім'я Едмон Альбіус із острова Реюньйон здійснив неймовірне відкриття. Він створив метод ручного запилення ванільних орхідей, використовуючи тонку паличку. Це просте, проте геніальне відкриття відчинило двері для вирощування ванілі по всьому світові. І саме завдяки йому ми сьогодні можемо насолоджуватися цим чудовим ароматом. Відкриття Едмона Альбіуса стало переломною миттю в історії ванілі. Воно дало змогу вирощувати цю примхливу орхідею в інших тропічних регіонах. Отож, незабаром Мадагаскар, Коморські острови і Реюньйон стали основними центрами виробництва. Сьогодні Мадагаскар – це безперечний лідер, який забезпечує понад 80% світового ринку натуральної ванілі. Та чому, незважаючи на розширення географії вирощування, ваніль залишається однією з найдорожчих спецій на світі, поступаючись хіба шафрану? Причина криється у надзвичайній складності і заплутаності її виробництва. Кожен ванільний стручок – це результат кропіткої ручної праці, починаючи від ручного запилення кожної квітки, яке має відбуватися у певний короткий проміжок часу, і закінчуючи багатомісячним процесом сушіння і ферментації, що надає стручкам їхнього унікального аромату і кольору. Цей процес вимагає величезної кількості часу, терпіння і знань, що робить ваніль такою цінною. Крім того, ринок ванілі надзвичайно чутливий до зовнішніх факторів. Природні катаклізми, як от циклони, які часто обрушуються на Мадагаскар, можуть знищити значну частину врожаю, що миттєво призводить до різкого зростання цін. Так, 2018 року ціна на натуральну ваніль злетіла до понад $600 за кілограм, що на той час було дорожче за срібло. Така ситуація, звісно, не статична, та все одно схожі цінові стрибки слугують яскравим свідченням вразливості ринку і величезного попиту на цей продукт. Цінові коливання також підживлюються спекуляціями і недобросовісними практиками, що ще гірше ускладнює ситуацію для фермерів і споживачів. Саме ці шалені ціни і високий попит перетворили ваніль на об'єкт бажання не лише для кулінарів, а й для організованих злочинних угрупувань. На Мадагаскарі, де зосереджено більшість світового виробництва, ваніль стала справжнім чорним золотом, яке приваблює злочинців. Крадіжки ванільних стручків стали повсякденним явищем. Злодії не чекають, доки стручки дозріють, а зрізають їх іще зеленими, що не тільки знижує якість кінцевого продукту, а й завдає величезних збитків фермерам. Ці незрілі стручки потім швидко обробляють і продають на чорному ринкові, підриваючи легальну торгівлю.
Ця кримінальна діяльність призвела до підвищення рівня насильства в регіонах вирощування ванілі. Фермери і їхні родини живуть у постійному страхові. Нічні патрулі, озброєні охоронці, колючий дріт навколо плантації – це сумна реальність для тих, хто вирощує цю солодку спецію. Повідомлення про напади, побиття і навіть убивства, пов'язані з ванільним бізнесом, стали, на жаль, звичним явищем. Цю ситуацію ускладнюють слабкість правової системи і високий рівень корупції, що дає злочинним мережам змогу діяти майже безкарно. Місцеві жителі часто змушені вдаватися до самосудів, оскільки не вірять у справедливість офіційних органів. Незважаючи на те, що ціна на ваніль може бути надзвичайно високою, більшість фермерів, які її вирощують, залишаються бідними. Це найслабша ланка в цьому ланцюжкові. Посередники, які контролюють ринок, часто диктують свої умови, а постійні крадіжки і потреба значних витрат на охорону з'їдають і без того невисокі прибутки. Це створює замкнене коло бідності і злочинності, з якого вкрай важко вириватися. Ваніль, яка дає стільки радості споживачам у всьому світі, для багатьох її виробників стала джерелом страждань і небезпеки. З огляду на всі складнощі і високу вартість натуральної ванілі, не дивина, що науковці давно шукали альтернативу. І знайшли. Ще у 19 сторіччі був винайдений ванілін – синтетична сполука, яка відтворює основний аромат ванілі. Сьогодні переважна кількість ванільного смаку, який ми зустрічаємо у продуктах від морозива до шоколаду, походить саме від штучного ваніліну. За певними оцінками, до 99% ванільного аромату на ринку синтетичні. Штучна ваніль має очевидні переваги. Вона значно дешевша, її виробництво не залежить від примх природи чи кримінальних угрупувань, і вона доступна у величезній кількості. Однак, незважаючи на свою економічність, штучний ванілін не може цілком відтворити складного багатогранного букета натуральної ванілі, який містить сотні різних ароматичних сполук. Саме тому справжні гурмани і виробники високоякісних продуктів завжди віддаватимуть перевагу натуральній ванілі. Останніми роками спостерігають підвищення попиту на натуральні продукти і рух за так звану чисту етикетку, коли споживачі дедалі більше цікавляться походженням інгредієнтів. Це дає надію для виробників натуральної ванілі. Водночас зростає усвідомлення потреби створення справедливіших і безпечніших умов для фермерів. Існують ініціативи, спрямовані на підтримку місцевих громад, запровадження сталого землеробства і боротьбу зі злочинністю, щоб ваніль могла давати не лише прибуток, а й добробут тим, хто її вирощує. Отже, ваніль – це не просто приємний аромат, а чи смак. Це складний продукт, чия історія переплетена з економікою, геополітикою і навіть злочинністю. Це нагадування про те, що за кожним продуктом на нашому столі стоїть ціла історія, часом украй непроста. Від її давнього походження в Мексиці до сучасних викликів на Мадагаскарі, ваніль – це яскравий приклад того, як глобальний попит може впливати на життя тисяч чоловік. Ми дізналися, чому цей солодкий стручок може мати такий гіркий присмак, бо його цінність приваблює не лише кулінарів, а й тіньові структури. Сподіваємося, що це відео допомогло вам по-новому поглянути на цей звичний і водночас такий загадковий інгредієнт. Якщо вам сподобалося це занурення в кулінарні таємниці, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, а також переглянути наше відео про авокадо, чия історія дуже схожа на історію ванілі у багатьох моментах. До нових зустрічей, друзі!